Майже 136 мільйонів гривень виплатила Національна служба здоров'я України медичним закладам, в яких лікують хворих на коронавірус. Кошти отримали усі центри екстреної допомоги, мобільні бригади та лікарні, до яких госпіталізовували таких пацієнтів. Лише за 4 робочі дні НСЗУ уклала договори зі всіма 25 центрами екстреної медичної допомоги і вже перерахувала за квітень близько 125 мільйонів гривень на лікування пацієнтів, хворих на коронавірус. Також ми вийшли на фінальну стадію контрактування медзакладів, що надають стаціонарну допомогу хворим на ковід, та мобільних бригад, які виїжджають до таких пацієнтів. Контракт з НСЗУ уклали майже 600 закладів, які готові надавати мобільну допомогу, та 154, які входять в перелік визначених для госпіталізації пацієнтів з COVID-19. Договір на стаціонарну допомогу могли підписати лише ті лікарні, які відповідають чітким вимогам. Загалом в Україні їх 247. Основні критерії для вибору цих закладів були: це наявність інтенсивної терапії з певною кількістю апаратів штучної вентиляції легень, а також наявність достатньої кількості лікарів-анестезіологів і інших лікарів і іншого медичного персоналу для того, щоб вони могли вчасно надати пацієнту цю допомогу. Окрім того, додає очільниця Національної служби здоров'я України, ситуація з коронавірусом продемонструвала усі переваги нинішньої системи фінансування медичної галузі, адже вона є виправданою та досить дієвою. Як ви знаєте, що фінансування за лікування пацієнтів з ковід за березень, яке йшло через бюджетну субвенцію, багато лікарень не отримали й досі. Натомість Національна служба здоров'я, повторюю, знадобилось всього 4 робочих дні, щоб виплати перші виплати пішли в лікарні, і пацієнти могли отримати належне лікування, а медики – доплату за свою роботу в умовах підвищеного ризику. Значна частина коштів, які виділяє НСЗУ, і справді спрямована на заробітні плати. Це 300% надбавки. Загалом сума за місяць залежить від кількості хворих, а не виплачується фіксованою ставкою. Ці тарифи входили доплата медичному персоналу до 300% за відпрацьований час з пацієнтами, якими хворі на коронавірусну хворобу. Тобто ці гроші, які платить НСЗУ за договором, переважна кількість цих грошей повинна піти на оплату праці медичного персоналу. За трьома пакетами контрактується і Хмельницька міська інфекційна лікарня. Раніше це був пакет амбулаторна допомога, але зараз ми її надавати не можемо, тому що ковід, тобто по цьому пакету ми не можемо отримувати кошти. Ми заключили договір по стаціонарній допомозі, не хірургічній, і по цьому пакету ми отримуємо, от на зарплату нам не вистачає, але нам додали, але ми отримаємо ці кошти. І заключили останній пакет, це про надання допомоги хворим на ковід. За березень кошти на доплату медикам виділили з міського та обласного бюджетів, а от з НСЗУ заклад отримуватиме гроші протягом наступних 3 місяців. Для того, щоб ми отримали ці кошти, за які ми можемо вже людям виплатити зарплату і цих 300%, ми маємо дати в НСЗУ звіт за квітень, за цей місяць роботи наш. Цей звіт ми готуємо, і от буквально сьогодні-завтра ми цей звіт передамо. Я дуже сподіваюся, що в найближчий час ми отримаємо ці кошти. Загалом за цей період Хмельницька інфекційна лікарня має отримати близько 12 мільйонів гривень.